Доброго дня. Молодой глаз. Уснула. А, пришли вас провидали, да? Да. Класс. Ну, супер. Як почуваєте себе? Добре. Добре? Ну да, сім'я. Поруч сім'я. Я розумію, да, це добре. Головне, щоб сім'я поруч. А ви як себе почуваєте? Як і ви? Нормально. Саме краще. Так, це ж так. Для наших лікарів. Добре. Чудові лікарі. Лікарі чудові, нічого не скажеш. Ні, все добре. Все є. Кормять, лечать. Що ще потрібно? Да. Скільки років? Чотири. Так, я думав. Як ім'я? Алісія. Алісія? Так. Характерні. Скорпіон, все як надо. Ще буде місяць на розгляд. Ну, супер. Скорпіон, так у нас зараз. Листопад, 22-9. Олександр, ви почуваєте дуже, дякую за службу. Служу народу України. Дякую дуже. Дякую за службу. Служу народу України. Дякую за службу. Ви українському народу України. Дякую за службу. Дякую. Президент України Володимир Зеленський. Дужите. Цього кращого. Дякую за вашу службу. Слава Україні! Героям слава! Слава. Ну, хай подумай. Нічого страшного. Я не знаю, як це звучить, коли лікарям кажуть «бажаю здоров'я», але я вам хочу подякувати і дійсно побажати вам здоров'я через те, що від цього залежить здоров'я наших бійців. І дякую вам, що ви зберегли їм життя і зберігаєте і за вашу щоденну працю. Особливо в цей такий непростий період. Дуже хочу подякувати вам, лікарям, медсестрам, медбратам, всім водіям швидких, ну, всім, хто працює для того, щоб перемогти. Я вам цього відверто від душі, від кожного бажаю тільки перемоги. Ну, що ще потрібно лікарям? Тільки перемога. Тільки перемога. Так, я думаю, ми в цьому всі, абсолютно всі об'єднані з такою ціною вашою роботою служби України. Слава Україні! Героям слава! Мені щось подобається. Дякую. Чого не кращого? Бережи себе. Ти нам дуже потрібно. Дякую, до побачення.